цьому пленарному тижні буде два таких важливих наших законопроекти. Це 4666 «Товариство з обмеженою відповідальністю». Хотів би ще раз сказати, що це сама поширена форма бізнесу у нас в Україні. Більше 500 000 підприємців здійснюють свою діяльність саме в товариствах з обмеженою відповідальністю. І цей новий закон, це нова реформа, ми більше року над ним працюємо. І я хотів би попросити всіх керівників фракцій, керівників депутатських груп, запросити мене чи представників комітету на засідання фракції, щоб ми могли доповісти про ту роботу, яка зроблена, щоб в четвер весь парламент, як завжди, підтримав цю важливу реформу. Також 7066. Дуже багато було проведено, пане голово, робочих груп, столів. Закон дуже якісно підготовлений про прозору приватизацію. Він, вся увага міжнародних наших партнерів прикута до цього законопроекту. Він получився дуже якісний, і я теж готовий, як сьогодні в 14:00, так і окремо на кожну фракцію чи групу прийти, доповісти про те, що зроблено для того, щоб забезпечити результативне голосування. Дуже дякую і чекаю, коли можна буде доповісти.